Штати, Україна може незабаром почати застосовувати далекобійні безпілотники, здатні атакувати Урал та Заполяр'я. Пише про це видання Більд. І за даними журналістів, модифікації деяких дронів дають їм змогу летіти на більш далекі відстані. І вже цього року Україна зможе застосовувати дрони з далекобійністю більше 2000 кілометрів, які виробляють відразу 10 українських постачальників. Ці безпілотники можуть покрити дефіцит ракет середньої і великої дальності. Відповідно до розрахунків, можуть атакувати військові бази та аеродроми далеко всередині Російської Федерації.